привіт! Як ви, мабуть, знаєте з назви цього відео, сьогодні ми піднімаємося на гору Шпиці, також зайдемо на гору Ребра і, можливо, зайдемо на Гутен Томнатик. Спускатися будемо до заросляка через озеро Несамовите. Початок цього маршруту по дорозі до туристичної бази заросляка після першого моста. Стартуємо ми о 9:50. Від місця нашого старту ми спочатку піднімемося на гору Шпиці, потім перейдемо на гору Ребра, піднімемося на гору Гутен Томнат. Спускатися через озеро Несамовите до бази заросля. В основному підйом на гору Шпиці – це стежка через ліс. Сьогодні перший раз йдемо з палками. Різниця між ходінням з палкою і без палки відчувається з перших кроків. Протягом всього маршруту будуть такі оранжеві маркери. Через 4 кілометри від початку маршруту ми виходимо на відкриту місцевість. Знову трохи лісу. Потім цей маршрут перетинається з маршрутом з села Бистрець. Вийшли ми до хреста. Від нього треба піти направо повернути, не йти далі туди. Оранжевий маркер зміниться на зелений. Знову відкрита місцевість. Трохи підйому.
але найприємнішими були останні сотні метрів підйому. Ми на горі Шпиці, 1863 метри. Йшли сюди 3 години 40 хвилин. А он ребра, зараз ми будемо підніматися на них. Ми покидаємо гору Шпиці о 2 годині. Таким чином, відпочиваючи на самій вершині 20 хвилин. І рухаємося в сторону гори під ребрами. Попри самі Шпиці. Власне, чому ця гора так і названа. Ось де ребра. Нам треба на ребра йти. Отуди. Це гора під ребрами. На горі під ребрами ми довго не відпочивали і вирушили на гору Ребра. А там гора Ребра, а отам уже Словаччина далеко. Окопи Першої світової війни. Трішки зруйнувалися, правда? Ну а ми тим часом доходимо до вершини гори Ребра. Види з вершини просто бомбезні. А от де Гутин Томнатик, на який ми ще маємо встигнути вийти. Цієї таблички до вершини 15 хвилин. Ми йдемо на Гутин Томнатик! Озеро Бребенеску. Гаразд, я пожартував. Ось де справжнє озеро Бребенеску. А он де гора Бребенеску. Підйом на Гутин Томнатик був легшим, ніж виглядав збоку. Нарешті ми піднялися на останню вершину нашого маршруту – Гутин Томнатик. Звідси, до речі, було добре видно гору Піп-Іван. Ми починаємо спуск о 15:45. По дорозі назад ми вирішили не підніматися на ребра, а траверсувати їх.
Я все ще не можу намилуватися красою Карпатських гір. До речі, попереду видніється гора Говерна. Ну а ми тим часом завершили траверсувати гору Ребра, і ось-ось має появитися озеро Несамовите. Не знаю, чи буде звідси видно, але я вже бачу палатки. Нарешті нам відкривається вид на озеро Несамовите. Купатися в озері заборонено, адже це може порушити екосистему цього озера. Ми прийшли до озера Несамовите о 5 годині. 7 годин і 10 хвилин від початку нашого маршруту. Стежка тут одна, не заблукаєте. Ми будемо вертатися промаркованим маршрутом прямісінько до заросляка. Десь зранку був дощ, тому верталися ми через болото. А після болота, по класиці жанру, почався спуск з камінням. Після пихтіння на каміннях, все, що нам лишалося, це декілька кілометрів через ліс. Полонина Пожежевська. Місток через потічок Цибульник. В загальному наш підйом зайняв 9 годин 45 хвилин. Пройдемо 20 кілометрів.